Ще раз підкреслюю, Олександр Дмитрович, ця акція не проходить в рамках Євромайдану. А я зрозумів, ну я бачу Євромайдан тут. Ну вони прийшли, але тут переважно більшість журналісти. Тут більшість журналістів насправді. Звернення наше насправді дуже просте. Журналісти волинських засобів масової інформації глибоко обурені надзвичайно жорстокими нападами українських спецпідрозділів на репортерів, які висвітлювали масові протести у Києві. За численними повідомленнями у ЗМІ, під час останніх вихідних понад 50 журналістів були поранені під час зіткнень між міліцією та протестуючими у ході вуличних боїв у Києві та інших містах. Десятки місцевих та закордонних журналістів були атаковані, а їхнє обладнання було пошкоджене під час висвітлення протестів. Повідомляється, що декілька репортерів отримали поранення, у тому числі переломи кісток та рани на голові від ударів каміння, а також застосування світло-шумових гранат. Повідомлялося, що працівники правоохоронних органів били журналістів, незважаючи на наявність прес-карт та того, що вони ідентифікували себе саме як журналісти. Серед постраждалих журналістів – Олександр Перевозник, фотограф Ліга Бізнес-Інформу, якого побив працівник спецпідрозділу, незважаючи на те, що журналіст показав прес-карту. Роман Купріянов, оператор Євроньюз, якого побили, коли він намагався зробити фотографію пораненого чоловіка. Сергій Чузавков, фотограф Associated Press, отримав поранення голови. Дмитро Ларін, журналіст «Української правди», на якого напали бійці спецпідрозділу, незважаючи на те, що він був одягнений у помаранчевий жилет з написом «Преса» та багато інших. Працівників ЗМІ бійці з «Беркуту» лупцювали із особливим цинізмом та жорстокістю. Ми вважаємо, що вибачення міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка за надмірне застосування сили з боку підпорядкованих йому міліцейських підрозділів «Беркут» і «Барс» виглядатиме лицемірством, якщо винні не будуть покарані найближчим часом. Ми вимагаємо від начальника УМВС України у Волинській області Тарасюка Олександра Дмитровича публічно засудити дії працівників міліції, які нещадно б'ють та калічать журналістів, перешкоджають виконувати професійні обов'язки. Письмово звернутися до міністра внутрішніх справ та президента з вимогою провести термінове розслідування фактів побиття журналістів та покарати всіх виконавців та командирів, які чинили злочини проти журналістів. Не допустити жодних утисків та переслідувань журналістів у Волинській області. Припинити всі безпідставні кримінальні провадження щодо волинян, які порушені через висловлену ними громадянську позицію. Письмово звернутися до міністра внутрішніх справ та генерального прокурора із пропозицією припинити кримінальне переслідування активістів, яким безпідставно закидають організацію провокацій під час сутичок на вулиці Банковій 1 грудня. Якщо ж ці обвинувачення про провокації справді підставні, то їх, очевидно, треба карати. У разі невиконання наших вимог залишаємо за собою право вдаватися до всіх законних форм протесту, у тому числі інформаційного бойкоту. Луцьк, 6 грудня 2013 року. Тут же є купа підписів, що, я так розумію, багато журналістів не підписали. Прошу підписати саме працівників ЗМІ, тому що це є позиція журналістів. Дякую. Я засуджую дії, якщо це бити не тільки журналістів, а й громадян. Сьогодні я буду говорити вам про Волинську область, тому що я працюю тут начальником, і я з вами спілкуюся, кожен день бачуся, ми проводимо заходи. Я сам особисто, якщо ви замітили, хожу по цих заходах. Лише одне – не допустити побиття ні журналістів, ні громадян, щоб кров сьогодні не пролилася. Мені це не потрібно. І кожен з вас повинен це зрозуміти. Я дивлюся ваші вічі, серед вас багато дітей, за журналістами стоять. Це наші діти, окремі з них діти наших працівників. Тому цього не може бути. З приводу переслідування, я завіряю про те, що переслідування на Волині журналісти нема. І як ви от стоїте біля мене, ми щомісяця збираємося, і якщо виникають такі питання з вами разом стоячими тут, я чесно вам даю на них відповіді, тому що один раз збрехавши, не сказавши правду, ви розумієте, потім буде важко. І мені легше прийти вам сказати, да, воно так є. Да, от так воно вийшло, давайте подумаємо як разом, і що зробити для того, щоб було краще. Сьогодні все, що є в міліції, висвітлюється. І повірте мені, волинському міліціонеру не потрібно сьогодні нікого бити. Тому що він мешканець Волині. Нас на Волині всього 1 мільйон граждан. Це небагато громадян. Друг друга знають. Тут і рідні, і батьки, і сестри вже переродичались. Тому цього нема. І я берусь відповідати за Волинську область. І говорю, що такого не може бути. Більше того, ми з офіцером прес-центру нашого продумали. І для того, що якщо журналісти є таке бажання, і в нас така була ідея раніше,
значить, зробили певні жилети чисто для журналістів, якщо несуть службу, щоб працівники міліції бачили і більше того, не то, що перешкоджали, а й допомагали, давали всіляку допомогу. Отакі бронежилети, не прошу бронежилети. Отакі жилети, отакі жилети. Що ви кажете? Кому нужен бронежилет, залишитись. Да. Тому є така пропозиція, ми їх роздаємо чисто для журналістів. Прохання учасників Майдану, вони вам не потрібні. Для того, щоб було чисто сприяння міліції. Оділи під час заходів, на всіх заходах в області, які є, ви бачите кругом міліцію. Тому от є така пропозиція до вас. Якщо є ще які питання, давайте я готовий відповісти. Ви особисте маєте право вищестоящому начальнику. Ви маєте право особисто звернутися до вищестоящого начальника, міністра внутрішніх справ, з тим, що ви засуджуєте позицію застосування сили працівниками міліції. І письмово це оформити. Правильно? Що це мені? Я сьогодні кажу про громадян. Ні. Ну ви маєте право? Маєте право. Ми в армії служили і знаємо це. Я над цим подумаю, чи маю право чи ні. Ні, ви маєте право, але чи ви скористаєтесь ним, то ми б хотіли б почути.